Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про такі теми. За відновлення та розвиток Хмельницького аеропорту проголосували депутати на черговій сесії обласної ради. Комплекти бюлетенів для голосування в 10 областях надрукували і відправили до Центральної виборчої комісії. У Хмельницькому реабілітаційному центрі родини Затишок відзначили День людини з синдромом Дауна. За відновлення та розвиток Хмельницького аеропорту проголосували депутати на черговій сесії обласної ради. Таке рішення підтримали 44 обранці із 65 присутніх. Нагадаю, 14 березня на третьому економічному форумі в Хмельницькому обласна та міська влада, а також Асоціація аеропортів України підписали меморандум щодо спільної співпраці з відновлення аеропорту. За словами директора комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» Валерія Сороки, до кінця 2019 року на Литовищі запустять польоти малої авіації. На засіданні була моя колега Анастасія Олексюк. Наразі розлогий матеріал про те, які рішення приймали депутати, готується до ефіру. Більше дивіться у випуску новин о 20:30. Четверо школярів однієї із шкіл Нетішина звернулись за медичною допомогою після того, як у навчальному закладі один із учнів розприскав вміст газового балончика. Про це розповів заступник міського голови Іван Романюк. За його словами, дітей не госпіталізували. Начальник відділу агітаційної роботи обласного управління служби з надзвичайних ситуацій області Віталій Гречанюк телефоном розповідає, на місці працює поліція, тому коментувати ситуацію вони не уповноважені. Речниця головного управління Нацполіції області Інна Глега каже, наразі шукають винуватця, ведеться розслідування. Розголошувати будь-яку інформацію до завершення слідчих дій не може. Комплекти бюлетенів для голосування в 10 областях надрукували і відправили до Центральної виборчої комісії. Про це розповів директор поліграфічного комбінату «Україна» Юрій Онищенко. Бюлетень для голосування 31 березня буде найдовшим в історії виборів в Україні. У ньому будуть відомості про 39 кандидатів. Скільки футбольних полів зайняли б усі бюлетені та як їх захистили, розповість Орина Легащова. На державному підприємстві «Поліграфічний комбінат «Україна» триває друк бюлетенів для голосування на виборах президента України 31 березня. Про це розповіла голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. Сьогодні йде друк виключно бюлетенів стосовно голосування, яке призначене на 31 березня 2019 року. Мова про друк ніяких інших бюлетенів йти не може, тому що ні форма, ні зміст цього бюлетеню ще не затверджений Центральною виборчою комісією, оскільки нікому не відомо, чи буде другий тур і хто саме буде в цьому другому турі значитися в бюлетені. Розмір бюлетеня – 20 на 80 сантиметрів. Він містить відомості про 39 кандидатів, розташовані прізвища в алфавітному порядку. Якщо скласти всі виборчі бюлетені в один ряд, то смуга буде довжиною 24 354 кілометри. Така відстань між Києвом і столицею Уругваю, містом Монтевідео. Площина всіх замовлених бюлетенів складає майже 5 квадратних кілометрів. Це 70 футбольних полів. Бюлетені мають 10 ступенів захисту. Це спеціальний папір, що має захисні волокна малинового і жовто-гарячого кольору, які під ультрафіолетом стають жовтими. На ньому двотомним нефіксованими водяними знаками напис «Вибори 2019 та вибори президента України 2019 року», який можна побачити лише на просвіті. Текст надрукований термохромною фарбою, яку виготовили на замовлення ЦВК. Її ніде більше не використовують та не продають. Бюлетень не можна відсканувати, адже у його дизайні використали дві захисні антисканерні сітки. Якщо спробують зробити копію, на ній з'явиться напис «Увага». За словами заступника голови Центрвиборчкому Євгена Радченка, надірваний бюлетень може бути врахований, якщо на ньому буде можливо встановити волевиявлення. Пакують бюлетені вручну. Стандартна упаковка містить 500 примірників і важить майже 7 кілограм. Вартість одного бюлетеня становить 4 гривні 26 копійок, а разом – понад 165,5 мільйонів гривень, враховуючи повторне голосування. З 8 березня колектив підприємства працює цілодобово, без вихідних. Друк бюлетенів триватиме до 24 березня.
В разі заборгованості сплати рахунків понад місяць субсидію на наступний рік не надаватимуть та від'єднають від газопостачання споживача. Про це сьогодні повідомив директор Хмельницький газзбут Андрій Левицький. За його словами, у зв'язку з монетизацією субсидій рахунки за спожитий у лютому газ надходять без врахування субсидій. Отримані кошти населення має сплатити за спожите блакитне паливо в повному обсязі. Зараз 175 тисяч із 408 тисяч абонентів компанії отримують субсидію на руки. Монетизацію субсидій, яку запровадили з 2019 року, проводять двома моделями. Перша – субсидійні кошти перераховують на рахунки Ощадбанку, наприклад, 1000 гривень, де вони зберігаються. Далі вони розподіляються на рахунки підприємства. Така модель застосовується до тих, хто оформив субсидію вже в цього року. Наше підприємство надає в Ощадбанк реальне споживання даним абонентам газу, і він його використав, наприклад, на 800 гривень. І таким чином Ощадбанк на наш рахунок перераховує 800 гривень, ось цих 200 гривень лишається в абонента на рахунку. За словами Андрія Левицького, заощаджені субсидії кошти можна буде отримати раз на рік в кінці опалювального сезону. Зняти їх з рахунку неможливо. Інша модель діє для субсидіантів попередніх років. Їм видають кошти на руки. З лютого місяця всі ці субсиданти вже за лютий місяць в березні повинні будуть оплатити повністю в свою платіжку живими коштами. Вже немає обов'язкової плати. Раніше була обов'язкова плата, він платив тільки свою обов'язкову плату. Субсидія проводилась десь там віртуально. Зараз абоненту дали кошти на руки, і він має обов'язкову плату приплюсувати до тих коштів, що йому дали, і оплатити повністю весь рахунок. В разі заборгованості по сплаті рахунків понад місяць субсидію на наступний рік не надаватимуть та від'єднають від газопостачання. За словами Андрія Левицького, заборгованість субсидіантів на сьогоднішній день складає 340 мільйонів гривень. Ми хочемо донести до абонентів, щоб вони в оці кошти, які їм приходять від з Ощадбанку, з пенсійного фонду, це ніяка недоплата, щоб вони їх зберігали і оплачували за комунальні послуги, щоб у них не виникало певної цієї заборгованості. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Той, хто отримує субсидію в грошовому еквіваленті, може зекономити кошти в разі заощадливого споживання води, електроенергії чи газу. Про це розповідає начальник управління Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Вадим Маруняк. За його словами, з березня грошові виплати субсидії на руки отримують ті, хто оформив її у жовтні минулого року. В березні місяці при оплаті за житлово-комунальні послуги громадяни, які отримують субсидію, мають в повному обсязі сплатити фактичне використання, фактичну вартість спожитих послуг за лютий 2019 року з урахуванням суми призначеної субсидії. Тобто, якщо вартість цієї послуги, певної послуги, була менша в лютому місяці, ніж сума, яка буде на цю послугу перерахована субсидією, тому цей залишок він зазвичай лишиться у людини, яка зможе використати ці кошти на власні потреби. Про кількість нарахування субсидії за минулий місяць субсидіанти щомісяця отримуватимуть письмову інформаційну довідку. Нагадаю, на Хмельниччині субсидії отримують 140 тисяч осіб, з яких 97 тисяч – це пенсіонери, та 43 тисячі – особи непенсійного віку. Ймовірна причина пожежі, яка сталася сьогодні в обласному центрі в багатоповерхівці на проспекті Миру, 61/2, необережність під час куріння. Про це розповів начальник відділу обласного управління з надзвичайних ситуацій Віталій Гречанюк. За його словами, рятувальники встановили, що пожежа виникла в сміттєкамері багатоквартирного будинку. Внаслідок тління сміття в під'їзді будинку утворило щільне задимлення. Травмованих чи загиблих під час пожежі не було. Меморіальні дошки Артему Мазуру та Дмитру Іваху відкрили сьогодні на фасаді Вищого професійного училища номер 11, що на вулиці Тернопільській у Хмельницькому. Хлопці – колишні студенти навчального закладу. Артем Мазур загинув під час Революції Гідності на Столичному Майдані. Дмитро Івах – на сході країни під час бойових дій. На відкритті побував наш кореспондент Андрій Гуменний. Артем Мазур був учасником подій Революції Гідності. Дмитро Івах служив у 95-й аеромобільній бригаді. Помер від осколочного поранення, яке отримав у бою за Донецький аеропорт. Він Цар своєю силою і славою, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Брат загиблого Дмитра В'ячеслав Євах згадує, що хлопець пішов на війну на сході добровольцем. Рішення Хмельницької міської ради Артем Мазур та Дмитро Євах отримали звання почесних громадян Хмельницького посмертно. У Хмельницькому реабілітаційному центрі родини «Затишок» відзначили День людини з синдромом Дауна. Про це розповідає директор закладу Антоніна Корчинська. За її словами, реабілітаційний центр відвідує 10 людей з синдромом Дауна. Подробиці далі у сюжеті. 35-річна Таня Войтович має багато друзів та захоплень. Мріє стати співачкою. Маленькі долоньки, ніжніші, сина чи доньки, ніжніші такі. Як всіх, сина чи доньки, маленькі долоньки. Хмельницький реабілітаційний центр родини «Затишок» налічує 80 вихованців. 10 з них – люди з синдромом Дауна, розповідає директор центру Антоніна Корчинська. Та додає, сьогодні Міжнародний день людини з синдромом Дауна. Символом цього дня є елементи жовтого на одязі та різнокольорові шкарпетки. Це означає, що ми такі ж, як всі, ми всі рівні, але ми всі різні. Ми трошки відрізняємося від звичайних людей, тому ми оділи різні носочки, щоб привернути увагу, коли люди зустрінуть на вулиці людину з синдромом Дауна, щоб не була така дуже велика пильність на них. Степанія Ковальчук дізналась, що в її дитини синдром Дауна, як дівчинці, виповнилось 2 місяці. Пригадує, лікарі тоді пропонували відмовитись від неї. Зараз дівчині 32 роки. Вона активна дівчинка, вона дуже любить мене порядок, щоб в неї все було поскладено, одежа. Якщо дадуть якісь завдання робити, вона хоче його зробити до кінця. Якщо її забирають, вона починає злитися, вона хоче його доробити. Вона в мене така, як працьовита ніби. Якщо їй дали завдання, вона повинна його зробити. Тоді Жури тут на кухні теж прибирає, допомагає, танцює, співає, теж приймає в колективі участь. Такі діти народилися з додатковою 21-ю хромосомою. Їх вважають особливими та називають дітьми сонця. Вони дуже чутливі та вразливі, розповідає Антоніна Корчинська. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, новини «Поділля-Центр». Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 20:30. Побачимось!